24-річний Сергій – один з перших, хто пішов воювати на схід в рядах добровольців. У 2014 році потрапив в Іловайський котел, звідки йому пощастило повернутися живим. На камеру хлопець говорити відмовляється, каже, дошкуляє несправедливість. Побратим Сергія Ярослав каже, воювали пліч-опліч, але отримати статус учасника бойових дій вдалося лише йому. Ми разом воювали десь приблизительно десь півроку. Я сам лічно півтора року, десь приблизительно там плюс-мінус. Так, то півроку ми разом воювали, були в Авдіївці, гарячі точки, тому хлопці повинні цього добитися. І на даний момент в нього немає офіційних документів, що він є учасник бойових дій. Ми вже подавали декілька службів, як кажуть, і нам порекомендували йому через суд це все процедуру йому пройти. Громадська активістка Катерина Бойко розповідає, це перша така справа у Тернополі. Сподівається, що все вирішиться позитивно, адже від Служби безпеки України надійшов лист, в якому йдеться про те, що надання статусу добровольця Сергію не суперечить інтересам антитерористичного центру. Вперше ми подали позовну заяву до суду про встановлення юридичного факту участі в бойових діях по добровольцях. Тому що на даний момент у нас 89 хлопців і дівчат, які отримали статус добровольця, але це локальний статус, який не надає тих всіх пільг. І в нас от в даний момент виникла потреба в тому, щоб зробити державне ОБД для добровольця, так як він планує навчатися в навчальному закладі, вищому навчальному закладі. На мою думку, добровольці, особливо ті хлопці, які пішли, як Сергій, в 2014 році, одні з самих перших, і які вже третій, навіть четвертий рік на війні, то вони заслуговують на найбільше. На судове засідання не з'явились представники Держслужби у справах ветеранів, Міністерства оборони та Служби безпеки України. А через відсутність довідки з батальйону «Шахтарськ», у якому воював доброволець, слухання перенесли на 27 листопада. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.